що ми протягом місяця часу реалізували. Це безкоштовний Wi-Fi в центрі міста Жовпи. Шукали різні можливості, що зверталися до багатьох людей, як можна це профінансувати. Але якось так воно не всі йшли на поступки. І ось перший раз взяли участь в конкурсі, який організувала Українська Галицька асамблея. І виграли випадково. Тобто, не знаю, яким чином ми такі були надзвичайно щасливі. Ми вже пробуємо останні роки залучити до наших проблем, до вирішення проблем громаду міста, молодь в різний спосіб. І сьогодні, власне, такий дуже вдалий, хороший приклад. Якщо є ідея, якщо є люди, які хочуть її зреалізувати, то Господь завжди дасть засоби, дасть тих, хто допоможе і зреалізується. І сьогодні я хотів би подякувати представникам Української Галицької асамблеї. Тарас, дякую за те, що вони відгукнулися. Дуже приємно, що Жовква, як таке, дуже гарне, одне з найкрасивіших міст, напевно, Західної України, розвивається. Але розвивається не лише так якось ззовні чи бізнес, а є громада. Тобто це найважливіше в кожному селі чи місті – це те, чи є громада. Бо якщо є громада, якщо вона є дружня, то вона може реалізувати любу ідею. Це було таке задоволення, що нам це вдалося, що ви, я ходжу і бачу по місту, що люди цим користуються постійно. Тобто кожного дня, будній день, святковий день, я проходжу, бачу молодих людей, бачу туристів, які цим користуються. І я задоволення приходжу і питаю, працює інтернет? Ви користуєтесь інтернетом? Так. А працює інтернет? Працює. Кажу, слава Богу. І вони дякують. І це надзвичайно приємне відчуття. І от ця думка з приводу безкоштовного Wi-Fi, вона була мені закинута ще учнівською мовою. Але я їм завжди кажу, ви не думаєте дати міському голові доручення, і я його буду виконувати. Добре, я вам допоможу, але ви шукайте і робіть. І ця думка, ця ідея десь отак верталася, чуть не рік час. Я би хотів побажати всім громадам, щоб вони як можна швидше об'єднувалися навколо своїх лідерів і спільно творили цю громаду. Не чекали, що їм хтось має прийти і зробити, що їм має хтось прийти і дати.